80 гривень за літр – вартість чорниці на овочевому ринку Тернополя, розповідають продавці. Кажуть, вартість у порівнянні з минулим роком не змінилась. Ягоди продає Лілія Тимошевська. Розповідає, ціну ягоди від початку цього тижня знизила. Літра баночка 80 гривень, пів літра 40 гривень, солоденька закарпатська. Помінялась в ціні, була на початку тижня по 100 гривень за літр, а зараз 80. Пів літра чорниці купує тернополянка Софія Суптельна. Кажуть, що на очі добре. Коли комп'ютера хлопці працюють, треба, щоб вітаміни якісь поступали, вже живі. Чи не дорого? Та трохи дорого, але то, напевно, що на початок, може, буде дешевше. Вперше у цьому сезоні купила чорницю Наталя Хамуляк. Якщо порівнювати з тими цінами, які в принципі є на ринку, на інші ягоди, ну то типу в тому ряді так, плюс-мінус нормальна. Чи загалом вона нормальна? Складно оцінити. Не знаю. Зараз мені складно оцінити. Воно ніби та ціна, яка є зараз, вона коливається в тому самому ціновому діапазоні, який був, мені здається, і минулого року. Чорницю з міста Бродища на Львівщині продає Євгенія. Жінка каже, чи знизиться ціна ягоди, залежить від попиту. Будемо бачити, як вона буде реалізовуватися. Якщо буде гарно реалізовуватися, то ми будемо її тримати в таку ціну, як є. Ну, а якщо буде трошки більший попит, то ми її будемо ціну опускати. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.